Благодаримо Тебе, Господи, бо Ти зібрав нас у Твоїй присутності, щоб ми спільно могли слухати Твоє Слово. В ньому об'являєш Твою любов і даєш пізнати Твою волю. Витиши в нас інші голоси, які не є Твоїм голосом. І поки над нами не пролунало осудження за Твоє Слово, читане, але не прийняте, роздумуване, але не люблене, молене, але не бережене, споглядуване, але не сповнюване, зійшли Твого Святого Духа, що відкрив наш ум і зцілив наше серце, очистивши від скверни. Тільки тоді наша зустріч з Тобою у Слові і через Слово стане нашим наверненням і буде відновою союзу сопричастя з Тобою і Сином і Святим Духом. Благословенний і прославлений будь Боже на віки віків. Амінь. З другого послання святого апостола Петра. Улюблені, це вже вдруге писання пишу до вас. В них напоумленням розбуджую вас здорову думку, щоб ви пригадували ті слова, що їх святі пророки були наперед сказали, та заповідь ваших апостолів, заповідь Господа і Спаса. Насамперед знайте те, що за останніх днів прийдуть глузливі з насмішками, які житимуть у своїх похотях і говоритимуть, де той обіцяний його прихід. Відколи ви, батьки, поснули, все залишається так, як було на початку сотворення. Скрите перед ними, бо самі того хочуть, щоб небо було здавно, і що земля з води повстала, і через воду Словом Божим. Тому-то тодішній світ загинув затоплений водою. Нинішнє ж небо і земля тим самим Словом заховані зберігаються для вогню на день суду і загибелі безбожних людей. Одне нехай не буде заховане перед вами, любі, що один день перед Господом, як тисяча літ, а тисяча літ, як один день. Господь не зволікає з обітницею, як деякі вважають це зволіканням, а показує своє довготерпіння до нас, до вас. Бо не хоче, щоб хтось загинув, але щоб усі прийшли до покаяння. День же Господній прийде, як злодій, і тоді небо шумом перейде, розпалені первні розтопляться, і земля з ділами, що на ній розпадеться. І коли так це все має розпастися, якими святими слід вам бути у всім вашім житті та й побожності, очікуючи і прискорюючи день Божого приходу. Коли небо палаюче розтане, а первні розпалені розтопляться, нового ж неба і нової землі, в яких перебуває справедливість, ми згідно з його обіцянкою очікуємо. Тому, любі, очікуючи цього, старайтеся, щоб він знайшов вас непорочними і бездоганними в мирі. Довготерпеливість Господа нашого вважайте спасінням. І як любий наш брат Павло, заданою йому мудрістю, писав вам, що зрештою він робить в усіх листах, коли про це говорить, в них є дещо трудне до зрозуміння, що його люди без освіти і незміцнені у вірі перекручують, як і інші писання, на свою власну погибель. Ви ж, любі, знаючи це наперед, бережіться, щоб не датися збаламутити ошуканством беззаконних і не відхилитися від своєї непохитності. Але ростіть у благодаті та пізнанні Господа нашого і Спаса Ісуса Христа. Йому слава тепер і по день вічний. Амінь. У сьогоднішньому Євангелії і у сьогоднішньому читанні з другого послання апостола Петра, з третього розділу, який є завершальним цього другого послання, неначе лейтмотивом і запрошенням кожного з нас є перевірити себе у своєму серці, зробити такий свого роду іспит, чи справді очікую на Господа? Чи моє життя є виразом цього очікування на Нього? Виглядаю Його? Христос у Євангелії від Марка сьогодні говорить нам про день, коли Син Чоловічий прийде і буде всіх судити. День, в якому Він об'явить свою славу, і кожен Його пізнає, кожен стане у світлі Його лику. Апостол Петро, говорячи до спільноти християн, яка виразила свою, тобто через свою віру каже, ми очікуємо, ми визнаємо, що він є
наш Месія, а отже ми його очікуємо. І наша молитва, наші добрі вчинки є виразом цього очікування. Наша участь у таїнствах, наша участь у літургії є для того, щоб це очікування було правдивим, щоб його ще раз більше підсилити нашим життям. Апостол Петро пригадує, каже, власне, що в очікуванні завжди спокуса почати допустити сумнів, що неначе Господь зволікає. Є добрим порівняння апостола Петра, яким пригадує нам цю чесноту Божої справедливості. Бог ніколи не бореться зі своїми обітницями. Що обіцяв, те й виконує. Але в його обітниці апостол Петро запрошує нам подякувати Богові за його довготерпіння. Господь вміє бути, тому що є милосердям, милосердний, дивиться милим серцем на кожній зі своїх своїх створінь, тому довго терпить, тобто є терпеливим по відношенню до гріхів людей, їхніх відступів, тільки з однієї єдиної мети, як каже, пригадує апостол Петро. Бо Господь хоче, щоб усі спаслися. Він не хоче, щоб ніхто із тих, кого Він сотворив, пішли на затрату, пішли до пекла, були втрачені для Нього. Тому шукає усіх і до всіх є довготерпеливий, як отець. Тому завдання, яке малює перед нами апостол Петро, зростати кожного дня у пізнанні Ісуса Христа. Тобто кожного дня відкривати для себе наново Ісуса Христа. Не втішатися тільки тим одним нашим пізнанням, одним нашим амінь, яке ми сказали в день нашого хрещення, але пізнавати його і шукати його нашим життям. Господи Ісусе, Ти є нам необхідний. Шукаємо Тебе в нашому житті, в нашому смутку, в нашій темряві. Будь біля нас, Господи, і допоможи нам у цьому світі не втратити погляду очікування на Тебе. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.